Привіт, інтернет! Я вас вітаю на каналі Наталя Земна. Ви на Першому національному, це ток-шоу «Здоров'я» і я, Ольга Самборська. Вітаю вас. Атеросклероз, гіпертонія, варикозне розширення вен – усі ці хвороби мають дещо спільне – патологічні зміни судин. Як зміцнити свою серцево-судинну систему, а також на які дива здатна нетрадиційна медицина – у ток-шоу «Здоров'я» сьогодні. Лягти я не можу. Підняться з криком. К повышению нижнего артериального давления непосредственное отношение имеет поджелудочная железа. То есть хронический наш родной панкреатит. Якщо підвищився тиск, а вдома нічого немає, ви берете два таких листочки, калачика. В кожній господині на підвіконні росте калачик. Цю діляночку ми поставимо на величку кнопочку. Це голочка така, як кнопочка. Так. Вона заклеєна пластирем, і ми всю діляночку. Це, ну, скажімо, дещо тонка ювелірна робота. Кажуть, що головний принцип гомеопатії – це лікувати подібне подібним. Що це означає? Останнім часом дуже участилась така хвороба, як хвороба Паркінсона. Я працюю вже з такою хворобою понад 20 років. І побачила, що причиною є. Кардіологи стверджують, що кожного року кількість серцево-судинних захворювань збільшується на 7%. Як змінити цю сумну статистику, ми запитаємо у нашого першого експерта. І це Наталя Земна, фітотерапевт, президент Всеукраїнського товариства природолікування «Зелена планета». Пані Наталя переконана, що немає такої хвороби, яку не можна вилікувати природою. Пані Наталю, вітаємо вас. Доброго здоров'я всім. Тож, давайте одразу розказувати, на що здатна природа, як вона може допомогти зміцнити нашу серцево-судинну систему. Природа здатна на багато що. Природа здатна на те, щоб людина була здорова. Адже Бог створив природу першою, як колиску для людини, для того, щоб природа рятувала людину від холоду, голоду і різних хвороб. І дійсно таки природа настільки цілюща і живодайна, що вона виліковує всі захворювання. Ті захворювання, які вважаються невиліковні, то це недолугі ми, або ми не знаємо, чим лікувати, або не можемо знайти ту траву, або не вміємо як. Розумієте, всі хвороби піддаються лікуванню. Треба знайти ту або іншу рослину і дати людині. І сьогодні йдеться про серцево-судинні, я чую захворювання. То ви знаєте, людина, життя людини залежить від її судин. От які судини, як вони працюють, наскільки вони еластичні, як циркулює кров в організмі, як вона постачає кожен орган і кожну клітину, так і живе людина. Так вона відчуває себе і стільки ж вона може прожити. Ну, а серце, звичайно, це той мотор, той основний орган, який працює для того, аби була у людини не лише здоров'я, а й енергія, і настрій. Коли людина посміхається, значить у неї нормально працює серце. Пані Наталя, а як ви ставитеся до самолікування, коли, наприклад, людина купила якісь травки в аптеці і сама їх заварює? Ну, не варто думати, що якщо ліки із рослин або сама рослина, то це воно безобидне, це його можна вживати стільки, скільки хочеш. І надмірною дозою, або неправильно, якщо приготувати ліки, або якщо неправильно вживати їх, то можна завдати собі дуже великої шкоди. І навіть такої буває так, що людина доходить до трагедії. Тому треба обов'язково звертатись до компетентної особи, яка знає трави. Це можуть бути фітотерапевти, лікарі, які займаються лікуванням, або лікарі народної медицини. А взагалі-то треба мати лікаря, до якого людина звертається, щоб він знав її організм і її навіть відчуття, от як вона відноситься до тієї чи до іншої рослини. Адже є, зараз практикують от сімейного лікаря. Лікар сімейний повинен знати і дорослих всіх у сім'ї, і дітей. І повинен надати допомогу, і пораду, консультацію.
можливо, навіть визначити діагноз і допомогти людині лікуватися. Але б насамперед я хотіла сказати, от народна медицина. Так. Я представник народної медицини. Народна медицина в Україні, і не лише в Україні, а в усьому світі, покликана до того, щоб допомогти людині не захворіти. Тобто профілактично навчити людину вести нормальний спосіб життя, навчити її відчувати свій організм і знати, що навколо неї, які їй треба, наприклад, умови життя, щоб вона нормально себе почувала. І народна медицина ще покликана до того, щоб виходжувати людину. От побувала людина, пролікувалась в лікарні, амбулаторно пролікувалась в поліклініці, побувала вже на операційному столі, і вже їй далі йти нікуди. Вона повинна прийти. І потрібна прийти. Реабілітація. Так, вона повинна прийти до народної медицини, так лікарі направляють до нас. От прийти для того, щоб долікувати все те, що у неї було. Або ж, наприклад, гострі захворювання лікують лікарі в лікарнях, в поліклініках. Хронічні захворювання. Коли треба вживати ліків багато, тривалий час, то тоді, звичайно, краще їх вживати із трав. Вони не такі шкідливі, але треба теж дозувати. Адже, ви знаєте, казав Парацельс, на все, що не дивишся в природі, це все отрута. І лише в дозованій формі, в дозованому вигляді, це стає ліками. Тому людина повинна знати і дотримуватись дози тієї. Тобто спочатку до спеціаліста, а вже потім лікуватися. Звичайно, але я вам скажу, що я хочу показати от сьогодні, можна так, от напад, там, напад стенокардії, або підвищився тиск. І лікаря чекати довго, то людина повинна знати, чим вона собі може допомогти. Нешкідливим абсолютно, що не завдасть шкоди. Чим саме? Можемо показувати? Так. Тож я прошу, давайте пройдемо до нашої кухні під ваші описки. Пані Наталія, бачу, у нас тут багато різних багато, трав. Так. Що саме, давайте розказувати. Якщо напад стенокардії і лікаря немає поруч, треба лікаря викликати, то людина може допомогти собі, взявши зубочок часнику, почистити оцю тверду шкірку, залишити оту м'яку прозору шкірочку і проковтнути зубочок часнику. Просто проковтнути. Просто взяти і проковтнути як пігулку. Напад стенокардії проходить. Але ж обов'язково треба викликати лікаря або добратися до лікарні, до поліклініки, для того, щоб лікували, тому що це дуже серйозний такий… Це гострий стан. Це гострий стан, і треба обов'язково пролікувати серце так, щоб не було стенокардії. А стенокардія може бути з різних причин. Тож лікар кожен шукає причину. Лікує причину і відтак допомагає серцю. Нині дуже модна аритмія серцева і тиск. То понижений, то підвищений. І лікарі ніяк не можуть дізнатися, чому ж серце так працює. Та аритмія та ще з екстрасістолами. Стукнуло серце, побігло, потім раз і зупинилося. Працює повільно. Потім знову, через деякий час знову такий стук, і знову побігло серце. Ніби закашлялось, ніби поспішає кудись. І ось тоді, звичайно, треба шукати причину. Я останнім часом спостерігаю, що найчастіше це буває порушена функція щитовидної залози. Понижена функція. Гіпоплазія щитовидки, вона зменшена і працює понижено. Тільки тобто тоді треба звернутися до ендокринолога. Так, до ендокринолога. Ну, тут, знаєте, коли серце хворе, то треба звертатися і до терапевта, і до ендокринолога, особливо до ендокринолога, і до лікаря-невропатолога. От, і треба побачити, які ж судини. Якщо, наприклад, підвищився тиск, це я тут знайшла калачик, якщо в людини підвищився тиск, дуже високий, вдома немає нічого. Ні пігулки ніякої, щоб понизити тиск, ні пустирника звичайного. Ви знаєте, що є така рослина, називається собача кропива. Ну, я чогось, ну, мені соромно, коли люди називають цю унікальну рослину собачою. Це серцева кропива. Серцева. Вона заспокоює нервову систему, вона налагоджує роботу серця, особливо, коли є тахікардії при підвищеній функції щитовидної залози. Серце б'ється, колотиться, знаєте, не 80 ударів, а вже 100, 110 буває. От, то тоді ми даємо пустирник або цю собачу кропиву. Заспокоюється нервова система, це і на щитовидку нормально, і на серце теж дуже добре. Серце, а що треба із нею робити? Заварювати? А якщо заварювати, звичайно. Так. Взяти пів чайної ложки, наприклад, заварити в склянці води і ковтками випити впродовж дня. Або ж, якщо загострення,
внутрішнє є, то треба частіше вживати. Якщо просто людина лікує своє хворе серце, щитовидну залозу і нервову систему заспокоює, то чайна ложка на склянку окропу заварили, настояли і по чверті склянки 4 рази на день. Оце ми так лікуємо нервову систему і лікуємо серце. Якщо підвищився тиск, а вдома нічого немає, виберете 2 таких листочки. Калачика, в кожній господині на підвіконні росте калачик. Взяла вона оцей калачик, листочок один, поклала на зап'ястя сюди. Можна навіть тільки на одне, на ліву руку, але можна покласти і на праву, якщо тиск дуже підвищений. Якщо там є серцебиття, нервова система збуджена. Оцей калачик оце взяли, прив'язали або просто манжетиком прикріпили. І вже через 15 хвилин ви можете поміряти тиск, і у вас тиск вже значно понизиться. Почне спокійно працювати серце, і людина може дихати вільно, тиск знизився. Але ж обов'язково ж треба звернутися до лікаря. Лікар повинен знайти, яка причина гіпертонії, чому підвищився тиск у людини. Причин дуже багато. Склероз судин. Склероз судин дуже добре лікується. Треба взяти склянку сметани. На склянку сметани одну столову ложку подрібненого хрону. Все це розмішати і по столовій ложці або по 2 столові ложки 4 рази на день. Почистили судини, холестерину немає, кров циркулює нормально і тиск не підвищується. Або ж всі ми знаємо, що та людина, яка їсть яблука, 2-3 яблук в день, вона до лікаря ніколи не ходить. Тому що яблука чистять холестерин, чистять судини. Насамперед вони очищають печінку. Якщо в печінці немає застою, і тоді печінка, в свою чергу, чистить всі судини, весь холестерин за допомогою такої могутньої лабораторії, як печінка, виходить, і судини не склерозують. Немає атеросклерозу, немає такого, що в потилиці голова там болить, в вухах шум, болить голова і підвищується тиск. Але... А ще я знаю, що яблучка допомагають знизити вагу зайву, а зайва вага теж погано впливає на серце. А це ж треба сісти на яблучну дієту. Якщо ви хочете зробити собі таку дієту, треба взяти 2 кілограми яблук на день, зробити дози такі на 4-5 частин розділити і з'їсти за день. За день і, звичайно, пити достатню кількість води. Така дієта не впливає на організм. Звичайно, дієтою не треба себе виснажувати. Але ще є, коли підвищується тиск вранці. От людина в день ходила, нормальний був тиск, вона працювала і лягла відпочивати. Відпочивши вранці, коли вона піднімається, тиск зашкалює, як кажуть. 180, а то й до 200 доходить. Голова в потилиці болить. І тиск високий, і працювати вона, звичайно, не може. Це нирковий тиск, нирковий почечний тиск. Коли людина ходила, працювала, кровообіг нормальний був, нирки працювали. Як вона лягла спати, застій у нирках, і нирковий тиск отакий високий. Тоді треба лікувати нирки. Останнім часом дуже участилась така хвороба, як хвороба Паркінсона. Я працюю вже з такою хворобою понад 20 років. І побачила, що причиною є травма людини. Копчика травма, голови травма або спини. І участились останнім часом дистонії. Так. Шумить у голові, паморочиться голова. От, ну, енцефалопатія, арахноїдіти, то я прошу всіх господинь не дати замерзнути хризантемі, зібрати і одна квіточка, одна єдина квіточка подрібнити, на склянку окропу заварили і за день по чверті склянки випили. Уже руки не тремтять, руки не холодні. Оте, що лікарі пишуть, що у людини дистонія, то падає тиск, то підвищується, руки холодні, а зараз і молодь така. Так, молодь на приходить, жаль. Візьмеш за руку, рука мокра, рука холодна, голова болить, і в день тільки поїла така молода людина, вже їй спати хочеться. Вона вже, знаєте, ну не здатна нічого робити. А це то все від неправильного способу життя, я так думаю. Неправильний спосіб життя, так. Спосіб життя повинен бути нормальний. І судини тонізувати. Можна просто ходити, як наші предки ходили, босими ногами по Росії, по воді ходили, любити ходити по берегу річки, берегу моря. От. Але ж і можна вдома взимку робити ванночки, такі переміжаючі. Гаряча вода і холодна.
холодна. В гарячій воді потримали і секунду-дві потримали в холодній. І поробили такі ваночки. Тобто тонізуємо судини. Але ж їх треба чистити від холестерину. Найкращий засіб чистити судини від холестерину і рятувати печінку, щоб вона працювала нормально – це сало. Шматочок свіжого сала вранці на ще серце 15-20 грамів. І пройти такий курс лікування. І судини будуть чисті. Таке суто українське лікування. Звичайно, звичайно. Значить, ті, у кого дистонія, у мене ще є такий дуже гарний рецепт, який би я хотіла порадити. Беремо 6 лимонів, 6 їх, ось тут 6. 6 лимонів. Взяли 6 лимонів. Видалили оці плодоніжки, видалили насіння із лимона, щоб вони були чисті. Перекрутили на м'ясорубці. Шкірку не треба. Шкірку ми шкірку треба, да. Беремо лимон, перекручуємо його і кладемо у трьохлітрову банку. Поклали і поставили, налили літру води в трьохлітровій банці, літру води. Оце стільки, оце тут літра води. Залили і поставили в холодильник на 34 години. Потім через 34 години беремо той насій лимона з водою і кладемо туди рідкого меду півлітру. Розмішуємо ретельно і знову ставимо на 34 години в холодильник. Потім через 34 години цей насій готовий. Розмішали його і по 2 столових ложки двічі-тричі на день, аж допоки не з'їмо все. Отак от з'їли все, значить пролікували свою судинну дистонію. Дуже добре допомагає лимон з медом. Ну, мед, ви знаєте, що він дуже корисний, дуже цілющий. Якщо ви хочете спати нормально, то ви берете ввечері, я завжди раджу гарбуз. Гарбузи в цьому році вродили в Україні. Їдеш ті городи як калейдоскоп. І такі великі, і маленькі, і смугасті, і зелені, і перісті такі, знаєте, оранжеві такі, і білі, всякі різні. То гарбуз заспокоює нервову систему. Гарбуз – це комора вітамінів. Це маленька аптечка в мініатюрі. Його не треба викидати. Бачу, насіння повибирали, а гарбузи половинками лежать і гниють. То господарі недолугі, вони не знають, що в гарбузові стільки вітамінів, більше, ніж у моркві. І каротини, вітамін С. Там, ну, вся гама, та, що нам потрібна для нашої крові. То якщо ми взяли 5 шматочків гарбуза, залили склянкою води, проварили, так, щоб м'який гарбуз став, додали туди пів чайної ложки меду, в теплому вигляді випили ввечері перед сном, і все, і можете лягати спати, і ніщо вас не розбудить. Я чула, тут ви говорили про те, що варикозне розширення вен. Так. Варикозне розширення вен. Беремо каштан, подрібнюємо його, плоди каштану, ці шоколадки маленькі, подрібнили, столова ложка на склянку горілки. Поклали в склянку, залили горілкою і нехай настоюється 21 день. А потім по 5 крапель. Не треба 30, не треба 20, не треба там чайну ложку. По 5 краплин 4 рази на день. І вени лікуються. Але можна покласти на оті грона, знаєте, коли варикозне розширення вен, сині вени, вони такі великі, вони з такими вузлами, то ми беремо тоді калачик, накладаємо на ті вузли, робимо таку аплікацію, забінтовуємо його так легенько, щоб не здавлювати ногу, щоб в судинах кров нормально циркулювала. І беремо оці калачики. І ви знаєте, небагато таких процедур вказує на те, що варикозне розширення вен можна лікувати. Я вам дуже дякую за ваші рецепти, за те, що допомагаєте нашим глядачам. Дякую вам. Дякую вам за увагу. Я наголошую, не експериментуйте над власним здоров'ям. Краще зверніться до фахівця. Якщо не знаєте, до кого звернутися, контакти, які ви зараз бачите на своїх екранах, вам допоможуть. А як зробила наша героїня, дізнаємося просто зараз. Зустрічайте, Марія Матвіївна. Пані Марія, добрий день. Доброго дня. Ну що ж, давайте розказувати, які у вас були проблеми зі здоров'ям, що вас турбувало? Мене турбували дуже великі головні болі. Головні болі, ви знаєте, не такі болі, як взагалі болі. Випив пігулку, полежав трошки і пройшло. А мене настільки болі такі, що я не могла от в такому стані, ні, наче не болить голова, лягти я не можу, піднятися з криком, нахилитися з криком. Ну що, звернулася до невропатолога, почали лікувати.
Тобто ви одразу пішли до лікаря? Пішла до лікаря, бо такі болі, що не можна терпіти їх. Томографію зробили всі, значить, консультація інститут стоматології, щоб виключити їхню лор-інститут, челюстно-лицевої, ну, взагалі, пройшла всі інстанції, всю пройшла все. От. І, значить, одні призначення, другі призначення, треті, ніякого результату, взагалі ще хуже. Ну, бачу, що дані, значить, направляють мене в інститут нейрохірургії Рамаданова. Я так знаю, вам навіть призначили операцію. От прийшла, мені зразу сказали, ми вам допоможемо. Ну, допоможемо. І знову почалося. Свої ліки, свої призначення, своє все. Результат ноль. І в кінці вони мені кажуть, треба операції. Ну, звичайно, я думаю, ні, тільки не операція. Якби ця операція десь, я вже їх перенесла, тих операцій, слава Богу, 4. Ну, якби десь в другому місці, може, ще є. Ну, голова, я вже сказала, ні. І, ну, Бог послав мені, як то кажуть, Ольгу Євгенівну. Тобто ви знайшли лікування і знайшли людину, яка вам допомогла? Я знайшла лікування, хоча я зневірилась вже і в лікарях, і в медицині в нашій. Я прийшла зневірена. Я не думала, що щось. І ви знаєте, шаг за шагом, день-два, і не скільки саме лікування, то да, професійне лікування, я зрозуміла, що це воно вже дає мені щось. А от сам підхід до хворої людини. От вона мене так настроїла, так сказала, ні, от ми його, не можна так, ми його, ну, переможемо. Що? І кожен день вона мені, і знаєте, я... Віра в одужання. Віра. От віра. Пані Марія, зараз пропоную запросити людину, яка і врятувала вас. Тож, зустрічайте, доктор медичних наук, професор кафедри сімейної медицини та амбулаторно-поліклінічної допомоги Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика Ольга Коваленко. Вітаємо! Пані Ольго, добрий день. Просимо вас до нашої героїні або до вашої героїні. Доброго дня. Тож, давайте відкривати секрет, як саме ви лікували пані Марію? В першу чергу використовували вже не медикаментозну терапію, адже складно було щось призначити ще цій пацієнтці Марії Матвіївні. Вона вже пройшла всі класичні ліки, які в неврології призначаються, і в кардіології. І нічого не допомагало. І для того, щоб шукати інший шлях, звісно, звернулися ще до такого напрямку, про який ми вже неодноразово говорили, це рефлексотерапія. Це система медичних знань, яка походить від східної медицини, від китайської медицини. І передбачає, в першу чергу, немедикаментозний вплив на органи і системи організму людини. І справа в тому, що вона дійсно, ця наука має і наукове обґрунтування, адже всі ефекти рефлексотерапії, в першу чергу, реалізуються через нервову систему. І таким шляхом ми пішли. Пані Ольго, а ви можете зараз показати, як саме ви проводите свої сеанси? Бо пані Марія вже звикла до цього. Давайте покажемо нашим глядачам. Ну, справа в тому, що ми використовували курс класичної корпоральної рефлексотерапії, тобто класичного голковколювання. В студії вже неодноразово ми представляли цей підхід. І крім того, застосовували ще аурикулярну рефлекторну терапію, тобто ушне голковколювання в тому числі. І враховуючи те, що ми його не показували, я покажу цей фрагмент. Да, Марія Матвіївна, ви вже звикли, знаєте. Я хочу сказати те, що вушна раковина – це така ділянка тіла, яка дуже щільно пов'язана через нервові зв'язки з усіма органами і системами організму. Чомусь так природа зробила, що невеличкий хрящ, вкритий шкірою,
має дуже потужне нервове забезпечення. Вушна раковина забезпечується аж 5 нервами. Вушна раковина по своїй формі нагадує зародок людини в утробі матері. Тобто, як людинка лежить дитинка вниз головою в нормі, і так само у нас ця ділянка відповідає голові, це зона хребта, да, це порожнина грудної клітки, це порожнина черевної, зона черевної порожнини. І дійсно, об'єктивно це, тому що навіть при безпосередньому огляді ушної раковини можна говорити, де є негаразд. Тобто всякі знають, мають значення такі ознаки, як розширена судинка, десь ускаріація, тобто шелушіння, десь якась язвочка. Все воно має діагностичне значення. І для людини, яка володіє цією методикою, вушна раковина надзвичайно має несе багато інформації. І за як експрес-метод, ну дійсно можна отримати... Як медична картка пацієнта. Звісно, звісно. Отже, болючість буде тих діляночок, які відповідають больному, хворому органу при, ну, при доторкуванню. От ми, скажете, Марія Матвіївна, де у вас тут буде діляночка зараз, більш чутлива, скажімо, отут. От, бачите? Це зона голови, тобто цю діляночку ми поставимо на величку кнопочку, це голочка така, як... Кнопочка, так. Вона заклеєна пластирем, і ми всю діляночку, це, ну, скажімо, дещо тонка ювелірна робота, щоб поставити, куди треба, і заліпити. Дійсно, що залежить від того, які точки поєднаємо в рецепті. Як правильно, ну, спочатку, як правильно оцінимо стан пацієнта, і вже на основі цього правильно підберемо акупунктурний рецепт. Тобто ті точечки, які будуть поєднуватися в одному сеансі для певного хворого, певний день, в певній ситуації, може наступного дня, я може б інакше поставила б голочки. Ну, сьогодні таким чином. Тобто, що це буде? Зразу пішов сигнал до стовбура мозку, тобто в центральну нервову систему. Активується імунітет, активується взагалі вегетативне забезпечення органів і систем, які страждають, які мають певні, скажімо, слабкі свої риси на сьогодні. Адже дійсно, враховуючи екологію, дійсно не можна говорити, що людина ідеально здорова на кожен день. Так, на жаль. На жаль, людський організм має витримувати багато всяких навантажень. І ми допомагаємо, таким чином ми допомагаємо організму витримати навантаження, які йдуть ззовні. Це і соціум, це і екологія, і все решта. Пані Марія, як ви почуваєтеся, вам не боляче? Розкажіть нам. Трошечки боляче. Трішки. Це зона жовчного. Це лікувальний біль. Марія Матвіївна знає, що після цього буде краще. Печіночку зреагувала, остання реакція була на зону жовчного міхура, на печінку. Тобто там якісь проблеми є. Зараз активізуємо. Вік, що вже... Вже набралися боляче. Да. От таким чином. От зону поперека ми трошечки можемо. От є, да, реакція. І таким чином впливаємо. Я вам дуже дякую. Дякую, що залишаєтеся на першому. Ток-шоу «Здоров'я триває», і ми продовжуємо говорити про зміцнення серцево-судинної системи за допомогою альтернативної медицини. І зараз я запрошую нашого наступного експерта. І це головний лікар клініки сучасної терапії Олег Дідевич. Зустрічаємо. Пане Олеже, добрий день. Добрий день, спасибо большое. Увага до вас. Спасибо. Пане Олеже, вважається, що біль – це головна ознака того, що в організмі щось не гаразд. А якщо нічого не болить, значить все нормально. Це правильно? Безусловно, є такий стереотип мислення, якщо у мене нічого не болить, і ультразвукове обслідування в кращому випадку нічого не показує, значить я здоров. Но дело в том, что это огромное заблуждение, поскольку в организме существуют очень часто скрытые воспалительные процессы, нарушения в органах и системах, которые не проявляются именно болью в органах. Они проявляются болью в органе только в период обострения. Вот, соответственно, организм должен как-то сигнализировать, что непорядок. Поэтому чаще всего организм сигнализирует о неполадках
во внутренних органах через какие-то проявления второстепенные. Одно из них – это, например, заболевание вегетососудистой дистонии. То есть любой хронический воспалительный процесс в организме, либо нарушение в органах, в той же эндокринной системе, может приводить к влиянию на вегетативную нервную систему. Она держит в своих руках тонус сосудов тех же, как и микроциркуляции, так и макроциркуляции. Соответственно, может влиять на тонус, на игру этих сосудов. Поэтому одно из проявлений – это вегетососудистая дистония, в частности, головные боли, которые свидетельствуют о каких-то скрытых нарушениях в организме. Дальше – повышение того же артериального давления. Это довольно серьезный симптом. Вы привели пример сегодня, что, например, повышение верхнего артериального давления имеет почечную этиологию. Ну, все доктора знают, что в почках вырабатываются такие вещества, как ренин, ангиотензин. Это мощнейшие вазоконстрикторы, которые могут приводить к сильной спазму микроциркуляции во всем организме, в итоге повышать резко артериальное давление. Поэтому, безусловно, хронический воспалительный процесс в почках может существовать. А человек говорит, меня почки не болят, ультразвуковое обследование... Сердце турбує, а нирки не болять. Да, ультразвуковое обследование показывает разве что песочек, анализы мочи нормально. Вот. Ну, только спина болит, вот поясница. Поэтому один из симптомов, который опосредованный может говорить о заболеваниях внутренних органов, это те же боли в спине. От органов идут нервы к позвоночнику, если брать анатомию. И если существует где-то хронический процесс в организме, идут импульсы на спину и спазмируют, сжимают мышцы спины. Вот что такое остеохондроз на самом деле. Поэтому по проблемам в спине можно судить, где проблемы внутри. Пане Олеже, а що ж робити? Безусловно, обращаться к специалисту. Это в первую очередь обращаться к специалисту. Каждый выбирает своего специалиста. Сейчас, ну, если мы говорим о сердечно-сосудистой системе, это очень серьезная система, и шутки с ней плохи. Обычно ко мне приходят пациенты не с прямой жалобой только на одно повышение артериального давления. Это обычно идет в комплексе. То есть жалобы на желудочно-кишечный тракт, эндокринную систему, и параллельно идет жалоба на, допустим, тоже повышение либо понижение артериального давления. И когда происходит для лечения, используя современную гомеопатию, когда происходит лечение при помощи гомеопатии основных систем, то есть желудочно-кишечный тракт, мочеполовая система, эндокрины, параллельно нормализуется и давление. Но не надо забывать, что если тонус сосудов страдает десятки лет, мы сегодня упоминали слово атеросклероз или склероз сосудов. Но дело в том, что если вспомнить анатомию, то в каждом сосуде есть сосуд, который питает стенку сосуда. Длительный спазм приводит к тому, что нарушается питание самого сосуда, и с годами, и с десятками лет он склерозируется. Поэтому задача какая? Но это уже касается больше нашего молодого поколения, не доводить себя до таких состояний, потому что тогда уже вести речь об излечении гипертонии тяжело. Да, стабилизировать можно. Вот ко мне приходят, в принципе, пациенты любого возраста, где очень уже декомпенсация произошла в организме. Тогда добиваемся при помощи гомеопатии стабилизации. То есть нет, по крайней мере, этих свечек, как есть такое выражение, пиков повышения артериального давления. То есть все-таки главное – это профилактика сначала, буквально от самого народжения. Теперь нужно четко понимать, что сосудистая система напрямую зависит от состояния внутренних органов. Так. То есть нарушение, та же гипертония – это тоже зеркало состояния внутренних органов. Я объясню более подробно. Вот есть верхнее, есть нижнее – систолическое и диастолическое артериальное давление. Мы уже сегодня сказали, что верхнее чаще всего связано с заболеваниями в почках, либо нарушениями, хроническим воспалительным процессом. Теперь же, что касается нижнего, сердечного артериального давления, по своим наблюдениям, опыту, все-таки более 15 лет занимаюсь гомеопатией, специфика такая, что гомеопатический препарат у себя я подбираю при помощи электропунктурных методов. Для чего? Потому что в гомеопатии очень важен точный рецепт. Я чуть попозже объясню, почему это настолько важно. Но, по сути, что получается? Рецепт выбирает организм. То есть он сам говорит, что у него главное. Потому что букет есть у каждого.
взять каждого человека, у него есть свой родной букет, но есть какой-то базовый орган, который приводит к цепочке нарушений. Так вот, именно потому, что я вижу, то к повышению нижнего артериального давления непосредственное отношение имеет поджелудочная железа. То есть хронический наш родной панкреатит. Весь вопрос, какая там флора активизировалась, какой тяжести этот панкреатит, как он запущен, как он с детского сада или в более старшем возрасте начал развиваться. Но дело в том, что когда происходит лечение поджелудочной, автоматически корректируется нижнее артериальное давление. В том числе та же поджелудочная может быть источником тех же экстрасистов. Поэтому при помощи гомеопатического лечения у меня сейчас лечится и экстрасистолия, даже есть наработки уже в лечении мерцательной аритмии. А кажуть, що головний принцип гомеопатії – це лікувати подібне подібним. Що це означає? Є стереотип мислення, що гомеопатическое лечение – це лечення травами, мінералами, ядами. Лечення травами називається фітотерапія. Мінералами – літотерапія. Яди використовуються в фітотерапії з лечебними цілями, але, опять-таки, гомеопатія – це щось, виходить, третє. В первую очередь гомеопатия лечит причины возникновения тех либо иных патологий. Ну, например, причина будет заболевание печени, проявление либо аллергия, либо атопический дерматит, либо нарушение в кишечнике, и так у каждого свои. Но в корне лежит функциональное нарушение воспаления в той же печени. Вот. Поэтому задача гомеопатии – это, во-первых, в целом лечить не заболевание, а организм. И вот гомеопатия, ее задача – это как бы одновременно влиять на организм и учитывать взаимосвязи. Эти взаимосвязи знает, безусловно, только специалист. То есть, треба все ж таки звернутися до фахівця, а не йти просто в аптеку и одразу купувати якісь препарати. Безусловно. Это что касается цели и задач гомеопатии. То есть, первопричина и комплексное лечение организма. Потому что без этого никуда. Следующее. Подобное подобным. Что это значит? Ну, все понимают, принимали таблетки, вот, принял таблетку, одна сила воздействия. Пол таблетки в два раза меньше. Четверть еще меньше. Так вот, гомеопатия – это используются вещества в разведениях огромных, я скажу. Когда фактически уже самого вещества нет, остается его, я так назову, структура. Но также свою структуру имеет в организме нарушение, воспаление, микроорганизмы, все в этом мире имеет свою структуру. Так вот, подобное подобным, эта структура гомеопатического вещества, назовем так, она должна совпадать со структурой причины нарушения того либо иного. Когда они совпадают, тут уже включаются механизмы внутриклеточной регуляции. Для чего это нужно понимать? Опять мы вернемся к развитию человека с одной клетки. Я хочу еще раз повторить. Клетка, много клеток, рыба, головастик, человек. То есть что получается? В генах каждого органа записана эволюция жизни на Земле. Наверное, так. Это такие механизмы адаптации, которые, ну, скажем так, они очень сильные. Другое дело, что они угнетены экологией. Не буду сейчас перечислять, все мы это прекрасно знаем. Они нарушены в итоге. Наследственный фактор – огромное значение имеет. Так. Соответственно, задача гомеопатии – пробиться вот, и включить вот эти механизмы адаптации. И это возможно при будь-яких заболеваниях? Обратимые процессы, необратимые, насколько они, как бы, их количество, в какой фазе они находятся. Но, безусловно, это возможно. Другой вопрос. Вот тоже часто ко мне приходят пациенты, говорят, да, я пробовал гомеопатию, мне помогло, отлично. Другие приходят, говорят, пробовал, не помогло. Неправильный подход до лекувания, так? Специалист мог не успеть или не попасть в вот это подобное-подобный принцип. Подобное-подобный. Поэтому очень важно в гомеопатическом лечении, скажем так, и квалификация врача, и время и терпение пациента. Потому что... Его часто не выстачает, да. Самое терпение. Да. Я вам дуже дякую. А зараз не перемикайте, адже ток-шоу «Здоров'я» продовжується. Дивіться.